Привіт! Сподіваюся, ви в безпеці зі світлом та інтернетом і можете подивитися це надзвичайно корисне відео від команди VoxCheck. Отож, нагадаю, у попередньому відео ми розповідали про ті методи, якими російська дезінформація впливає на українське суспільство через телеграм-канали. А сьогодні поговоримо про те, на які ж теми найбільше маніпулює Росія. Отож, як ми вже анонсували у попередньому відео, загалом ми виділили щонайменше 19 основних наративів, які найбільше циркулюють у російських та проросійських телеграм-каналах. Цей висновок ми зробили на основі аналізу 59 російських і проросійських телеграм-каналів, з яких виділили 5,5 тисяч кейсів дезінформації. Отож, перший наратив. Українці – це нацисти. У російській воєнній пропаганді нацистами можуть бути як українські військові, так і українська влада, звичайні українці. Все це, аби повністю демонізувати українців і налаштувати російське суспільство проти них. Ще один потужний наратив – це дискредитація або ж просте висміювання представників української влади. Клоун, наркоман, боягуз – я думаю, ви вже здогадалися. Саме такими термінами російська пропаганда найбільше характеризує нашого президента Володимира Зеленського. Утім, не лише президент України попав під удар російської пропаганди. Так само міністр оборони, так само міністр закордонних справ, експосол України в Німеччині, мер Києва, ну ще багато-багато представників української влади – були у фокусі російських пропагандистів. Насправді це не просто собі висміювання заради сміху, а цілий прийом пропаганди. Він називається хахаганда, тобто спроба повністю дискредитувати об'єкт, який висміюється, і, власне, понизити його статус в очах аудиторії. Пригадайте, зокрема, що говорили про президента Володимира Зеленського. На початку війни говорили, що його чи то евакуювали на захід України, чи то до Польщі. Потім вже говорили, що він сидить у своєму бункері, боїться його покидати. І навіть всі відеозвернення, які він записує із Києва, з Банкової, вони всі насправді зняті у його бункері. Для доведення цього росіяни поширювали і фото, і відео, які нібито підтверджували би постановку усіх відеозвернень президента. Утім, кожного разу це були фото і відео, використані поза контекстом, або ті, які взагалі не мали жодного відношення і не мали жодних реальних доказів того, що президент насправді не перебував у Києві. І ще один досить потужний, на жаль, дуже болючий для українців наратив про те, що нібито Росія відбудовує українські міста. Найбільша хвиля подібних фейків запустилася після того, як, на жаль, Маріуполь був повністю окупований. Саме тоді Росія почала найбільше пояснювати, що нібито саме Збройні Сили України знищили все місто, знову ж таки згадувала про нацистів, зокрема, із полку Азов, та запевняла, що нові житлові будинки, лікарні, школи – взагалі казала це не лише про Маріуполь, а про інші тимчасово окуповані українські міста. Власне, все там відбудовує саме російська влада. Пропагандисти заявляли, що окупаційна влада роздає ліки, надає кращі медичні послуги, навіть підвищує пенсії та зменшує плату за комунальні послуги. Фокус цього наративу у тому, що взагалі Росія тут ні до чого. Росія не руйнувала українські міста, вона їх не окупувала. Вона не катує українців, вона просто все відбудовує. А всі злочини нібито здійснила українська армія. Я думаю, ви чудово розумієте, який це абсурд і лицемірство. На щастя, знову ж таки, цей наратив не популярний серед українців, вони не вірять у нього. А ті, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях, також бачать чудову різницю між життям у незалежній Україні і під російською окупацією. Ще один наратив, який набув найбільшої популярності приблизно десь з серпня цього року, це твердження про те, що Україна – це країна-терорист. Так-так, ви правильно почули, не Росія – країна-терорист, і не Росія – країна-спонсорка тероризму, а саме Україна. Росія намагається у цьому переконати, власне, свою аудиторію, українську аудиторію, звісно, і зарубіжну, тому що, ну, треба ж хоч якось виправити свої позиції на міжнародній арені. Знову ж, ми чудово знаємо, що зазвичай немає жодних доказів, які б підтверджували злочини, які може скоювати українська армія проти цивільних чи будь-які інші воєнні злочини. Натомість ми маємо вже численні фото, відеодокази, свідчення очевидців, задокументовані факти злочинів російської армії. І знову ж таки, аби виправдатися, все, що може сказати Росія, це перекласти провину на іншого, ну, тобто на Україну. Також ми чудово знаємо, що цей наратив не спрацьовує у світі. Інакше б зараз країна
терористкою, визнавали б Україну, а не Росію. Але, на щастя, все-таки визнають саме Росію. Цей процес триває і будемо сподіватися, що ще чимало країн приєднається до цієї чудової ініціативи. Що ж, ми з вами розглянули лише 4 чи 5 основних найбільших наративів, які ми виявили у російських та проросійських телеграм-каналах. Але, як я казала на початку, їх аж 19. Хочете дізнатися більше про те, так на які ж теми найбільше маніпулює російська пропаганда? Тоді в описі до цього відео шукайте лінк на лендінг нашого спецпроекту про наративні зв'язки між російськими та проросійськими телеграм-каналами. Бережіть себе!